У блаженні москвінні вічний спокій, подай, Господи, душам спочилих рабів Божих, всіх невинно вб'єнних, імена, Господи, яких Ти знаєш, і сотворим вічною Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Господи, помилуй, Господи, помилуй! Господи, 29 серпня 1931 року. Смертна кара. Згрип железа по шлях. Достав то, о то ще прошу. Не бендеш мя Богу цузих, шедевра. Не бендеш мя Богу цузих. Дlaczego to zabiliście? Розбраїв нас. Розмивав почав, ми ту, ви там, в тебе справа ясна. На Бокже перед тлум людь, жеша людь. Жеша Święty Хоуфа, Święty Хоуфа, Święty Хоуфа, Święty от розмивання почалов. Народ! Народ! Хоуфа, Хоуфа, закрам твоєм Хоуфа, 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 закрам твоєм Хоуфа, Хоуфа. Nie uczynisz sobie obrazu lutego, ani podobizny tego, co na niebie, niebie i na ziemi, w górze i w wodach, i pod ziemią. Nie będziesz im się kłaniał ani służył. Ja, Ty, Gospodzie, jaki karanie sprawiedliwych batków na nich synach, do czwartego kolina, jaki uczynić miłosierdzie tym, jaki dotrzymujcie moich zapowiedzi. Деталогу мего моїх заповідей. Деталогу мего моїх заповідей. Деталогу мего. Українці, запруч! Thank you.
Царство Небесної оставлені гріховіх у Христа, безсмертного царя і Бога нашого просим. Тиші воскресіння, живот і покой, ось тут спочиваючи, їх же імена ти, Господи, сам знаєш, і в покої, в місті світлі, в місті злачні, в місті покойні, потню дуже отбіже болість, печалі, воздихані, всякої сорішення содіяної ними, словом, ілі ділом, ілі помишленням, як у благий чоловіка любить Бог прости. Як оніж чоловік, іже жив буде і не согрішить. Ти бо один, кромі гріха, правда твоя, правда ловіть, і слово твоя істина. Як оти єси воскресіння, живот і покой, ось тут спочиваючи, мешканців села Сагрінь. Їх же імена ти, Господи, сам знаєш, Христе Боже наш. І тобі славу воссилаєм, собезначальним твоїм Отцем, і собресвятині благим, і животворящим твоїм Духом, нині і присно, і во віки віку. Недільний день, і обов'язки, і парохіальні свята, дякую сердечно, словами щирої вдячності за обесточі молитви, господарзові того терену, місцевому ксьєнцю проблоштові парафії живших Запорізьких Сагрінь. Бог заплач, тоді ж те слово подякування керуємо до парафін, тоді, напевно, сам ксьєнца. А також для ініціаторів тієї пікної ініціативи за спільноти нашої молитви, хору нашому з холма і всім, хто дійшли, приїхали, сердечну подяку виражаю. А також для вас всіх присутніх. Нехай вічна пам'ять тих спочилих посвідчує нас і зрушає наші почуття до дальнішої нашої молитви і нашого каяння.